міській бібліотеці зібрались понад три десятки спеціалістів, які вже наступного року працюватимуть із дітьми, що мають синдром Дауна. Заклад потрібно підготовувати, спеціалістів потрібно підготовити за рік до того, як дитина прийде в навчальний заклад. Активісти наголошують, що кількість дітей із таким захворюванням не знають навіть у владних кабінетах. Офіційна статистика – 6 дітей. Але насправді ми знаємо набагато більше. Організатори заходу наголошують, треба практичні дії, які допоможуть жити цим дітям повноцінним життям. Але для цього має бути бажання суспільства. Діти можуть співіснувати в нашому суспільстві як повноцінні діти, діти соціалізуються, діти можуть працювати. Як приклад, організатори говорять про те, що у інших містах, зокрема у столичному Києві, є чимало громадських ініціатив та рухів. Там вже вдалося подолати стереотипи і залучити до активного життя таких особливих дітей. Співпрацюють у пекарнях, співпрацюють у ресторанному бізнесі. Тому я не бачу взагалі проблем. Просто суспільству треба глянути на цих дітей з іншої сторони і протягнути руку їм на допомогу. Просвітницький захід мав практичну мету. Розглядались конкретні приклади, експерти розповідали, як співпрацювати із родинами та дітьми, де є така особливість. Долучились представники найбільших закладів міста – педагоги, психологи, асистенти та спеціалісти із інклюзивно-ресурсного центру. Нам треба не шкодувати їх, а просто вкладати всю свою енергію в те, щоб зрозуміти, як їм донести це, як їм це подати, як їх навчити. Тому ці діти відрізняються, можливо, лише тим, що з ними треба працювати серцем. Юлія Пастух, Максим Очинаш, телевізійні новини СІБІН.